розрахуватися за проїзд банківською картою. Ця опція стане можливою вже з лютого у комунальному транспорті Івано-Франківська. Мерія запроваджує систему безконтактних платежів у тролейбусах. Наразі комунальники облаштовують автобуси-рогачі відповідними валідаторами для щитування коштів. Заплатити можна буде також і картою франківця. Сміливо купити, тобто, так само прикладається, так само вичитується, так само оплачено. У нас є валідатор на 12 транспортних засобів на сьогоднішній день. Ми їх почали налаштовувати, вони зараз працюють, і вже цей тролейбус, який буде на презентації завтра, там зможна буде оплатити проїзд також банківською карткою на стаціонарному валідаторі або через технології NFC. І протягом лютого 12 транспортних засобів такої ж моделі будуть обладнані саме не тільки валідатором у водія, де можна буде скористатися банківською карткою, але й стаціонарним валідатором. Така новація – подарунок партнерів. Банківська установа розробила відповідне системне забезпечення та контролює її практичне застосування. Ми забезпечили модернізацію тих стаціонарних валідаторів, які місто придбало, до можливості прийому банківської карти, як фізично, так і програмно. Також ми розгорнули спеціалізоване серверне програмне забезпечення. Місту це коштувало, підкреслюю, ані копійки для відкриття саме цього функціоналу. Окрім того, ми зробили таким, ми не очікуємо повернення цих інвестицій. Тобто це ніякі не кредити, там не нічого такого. Да? Тобто це наш внесок у розвиток безготівкової, прозорої економіки міста. Користування громадським транспортом має бути зручним та доступним як для мешканців міста, так і туристам. Раніше мерія презентувала систему оплати за проїзд за допомогою QR-коду та SMS-повідомлення. Згодом міська влада презентує єдиний електронний квиток. Ми послідовно робимо кроки для того, щоб впровадити електронний квиток в місті Івано-Франківську. З 1 лютого це буде ще один крок до впровадження електронного квитка, який ми плануємо повністю в комунальному транспорті запровадити з 1 червня цього року. Також є домовлення з приватними перевізниками, що з 1 січня 2020 року вони теж перейдуть на електронний квиток. Але ви знаєте, до будь-якої справи треба, щоб люди звикли, щоб вони попробували підготувалися. Разом з безконтактною системою оплати в електроавтотрансі запровадять також групу контролю пасажирів. За проїзд тролейбусів «Зайцем» штрафуватимуть відповідно до чинного законодавства. Віра Лучин, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.